сіркою ясною нова сила стала, юрбою гупною банду налякала. І нема у тої сили більше вороття, бо вона проголосила про нове життя. Хто придумав це нещастя, це нове життя? Головне грошей накрасти, а народ сміття. На людей потрібно чхати, хай сидять в лайні, без грошей, в холодній хаті, ще й без зарплатні. Щоб мовчали, наче стадо, що загнали в хлів. Отакі думки у влади, так я їх навчив. Похмелили чорні глотки, лиш зійшла зоря, нечість злізлася на сходку ірода царя. Головний тут ірод Вітя, межегірський цар. Він продасть усе на світі, аби був хабар. З ним москаль, хоча й маленький, цар всія таймі. Так і мріє нашу неньку увігнать в борги. Пана Зіро, царський клоун, розумніш за всіх. Дуже умний, навіть мови вивчити не зміг. Ірода охороняють вправні хлопаки. Геть мізків у них немає, тільки кулаки. Я, братва, понять не можу, що за нова жизнь. Я кінці з кінцями зводжу, здорово, кажись. І стабільність, і добробут все у мене. А злиденному народу щось не дістає. На Майдані хто ночує? Я вам так скажу, що я кожного почую. Потім накажу. Мой народ живет бедово, но при том молчит. Если кто-то пякнет слово, сразу лес вали. Низко голову склонивший должен жить народ. Вдоволь водочки попивший превращаться в скот. Пьяный скот гадать не станет, как мы там живем. Как державу дерьбаним, а на них плюем. Ты, москаль, говоришь классно, но на сердце муть. Люд настроенный ужасно, как бы их заткнуть? Я тебе деньжат подкину, и не надо ныть. Постарайся Украину снова наклонить. Я дорізкіші привік, достатуй на Климбі, дайте гріші кишелік. Я продам вам бімбу. Я уверен, що сейчас масі подолати, треба серед этих мас бімбу підірвати. Азіров, почекай, бомба це не кльов, потім світу об'ясняй про свободу слова. Краще тихо уночі, доки сонні діти, через вулиці й кущі натовп поточити. Беркутою, тітушкою візьмуть по дубинці і погладять діточок лагідно по спинці. А коли ті дітлахи будуть утікати, треба бімбукой куди буде їм запхати. Та забирай ту бомбу, що я з тебе дурію. Бомбу вже, бомбу вже. Хіріша ідея. Незабаром в країні зло й добро, зло й брехня розтане. Іди рослому, і дитині краще жити стане. Жити без кордонів, менше матюкатись. Зможем вільно говорити і пересуватись. Економіка зросте влучно, як горошок. Разом з нею ВВП і споживчий кошик. Хануть літом хабарі, корупціонери. Будуть чесні лихварі, міліціонери. Збудить їх вогонь ідей, витягне з багнюки. Не до грошей, до людей враз протягнуть руки. Ех, раз і ще раз ми отримали наказ, щоб пайками, кулаками показати майстер-клас. Люди добрі, зупиніться, розбрату не треба, ми ж родина. Схаменіться, згляньтеся до неба, Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будем разом подарує щастя Україні. Нова радість стала, яка не була.
Десь у халупі, що ледь-ледь стояла, жили дід та баба в купі, ще й козу тримали. Європейці в цьому віці їздять як туристи, нашим їздять лиш попиці, владні аферисти. Досить цих ліричних стонів, живі! Вже немало, влада майже 7 мільйонів на той світ послала. Лента за лентою напої подавай. Рівки повстанців, бою не відступайте. Дід свідомий, молодчина, ще й співав про ленту. Любить дідко Україну, не з моїх клієнтів. Баба вперта і пихата, як ота корова. Довелось попрацювати. Результат чудовий. Сіли бідні на поріг і давай гадати, їхню кіску в який бік і їм інтегрувати. Я тут факти геополітичні і уявлення зібрав антагоністичні. Москалі усі часи стрьомно поживали. Водка замість ковбаси, брашка замість сала, необробні лани, бур'ян і той сохне. Балалайка – 3 струни, і худоба дохне. Харизматик ти, дідусь, нічого й гадати. Треба кізоньку в союз смутний віддавати. Не про їжу мова йде, в іншому потреба. Наша кізонька росте, і самця їй треба. Тут якраз без москалів буде важкувато. Навіть в уряді у них там козлів багато. Аргументи ці... Тільки сміх в мене викликають. У нас своїх козлів в уряді хватає. В мене інші є думки. Москалям не вірю. Там у них сидять вовки у овічих шкірах. А Європа хоч куди, квітне у достатку. І наша кізонька завжди буде у порядку. Окуляри ти зніми, західно рожеві. Шлюби здійснюють вони там, одна статеві. Наша кізонька з козою. Хитко і противно, ні моралі, ні надої, і безперспективно. Бабо, годі вже тобі діда дратувати, вже нарешті тій гайфіці раду дати. Колупаєте сміття 20 з лишнім років, а до кращого життя не зробили кроку? То беріться хабаря, як то роблять люди. Йдіть до Ірода царя, він вас і розсудить. Ніби бідні, а з кізою треба відібрати, або в крайньому випадку бімбу підібхати. Ще дуже дрище, дівочка прилетіла, дівочка стала собі, ще додати господаря, викликати, вибивити господарю, подивися на кожа, на мовички покотили, зайвички надали. Тебе товарець хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товарець хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе жінка, чого ж дивиш хору? Ще дивиш, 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 Ірод місця не знаходить, кіпіш у палатах. Бо москаль тепер приходить борги вимагати. Та нема нічого вже давно, все вже пропало. На маєтки, на авто і інші причандали.
Це важкий, цинічний гріх. Жде на них розплата. Ну так ідемо. Буду їх в пеклі зустрічати. Добрий вечір, мой дружок. Іра Такаянний. Не забыл ли про должок? Под проценты данный. Що замовила вашу мать? Вибачте на сливі, може бімбою віддати? Ну, бімбою можливо. Що ж, Азіров? Менше слів. Де твоя взрывчатка? Який ти забив? У метрі, Хрещатик. Молодець, ну не положиться нічого. Хлопці, ви тут стоїте. Здравствуй, Іриди. Сказую, ми прийшли спитати. Чесно. Забирай рогату. Ти ж робиш? Цей народ зносить. Мікрофон. Тих. Хлопці, потише. Достаю трахомат. Одну секунду. Хтось почнулося мені банду критикує. Знов захотілося по спині, я організую. Все, москаль. Москаль, дай слово. Все. Все. Це москаль, вважай, боргів вже нема за мною. Віддаю процентом. Забирай Зою. Та хороший вес в качестві між мною і... Буферна зона. Все, навіть мікрофони вже не працюють. Ну що? Ви голосніше. Паша! Блін! Сама мікрофон. Дякую. Зможеш ти їй доїти з вечора до ранку. На зупинку багатіти, наповняти банк. А коли вона загнеться і в тебе сила, ці москалі, знаєте, і впаде без сила, до смаку тобі прийде це і ніжне тіло. М'ясо пустиш на пельмінь, шкіру кинь під ноги. На форшмак пусти легені, не забудь про роги. Ти їх можеш відпиляти, не для насолоди, аби застосувати для газопроводу. Ну, з рогами ти загнув, та не сердита, але зовсім ти забув про мої копита. Дивне скарбись не там, можу показати, та обом для цього вам треба ззаду стати. Переміг царя народ, завжди так буває. На чиєму боці Бог, той перемагає. А прийду до тебе.